Хто ж переміг в Америці, друг чи ворог Росії? Пропутінський чувак чи той, хто Путіна просто знесе до праотців? Пропаганда ще не має остаточної методички. Вони так обережно слідкують за роками, за словами, ну а вже згодом і за діями. І головне, тепер завдання Києва, в цілому нашої країни, наших політиків, дипломатів, активістів – випрацювати геть нову стратегію, новий президент, новий підхід. Як ми маємо співпрацювати із новою адміністрацією? Як знаходити точки дотику із Трампом? В нас їх точно буде більше, аніж у росіян. Щоб і хто зараз не заявляв про майбутні дії Трампа, повірте, цей президент точно всіх здивує. Єдине, що я не берусь сказати із знаком плюс чи знаком мінус. Начинаем с новостей буквально последних минут. Дональд Трамп объявил о своей победе на выборах. Как он выразился, изумительной победе на выборах. Свой результат он назвал невероятным событием, которого раньше не знала история США. Трамп считает, что он набрал более 315 голосов выборщиков, при том, что для победы нужно 270 голосов. Первый мировой лидер, который поздравил Трампа с победой, и это не Путин, президент Сальвадора Найб Букеле. К этой минуте Трампа поздравил также премьер Венгрии Орбан, премьер Австрии Нехамер. Поздравительный твит написали Макрон и британский премьер Кир Стармер. Только что стало известно, что Трампа поздравила и премьер Израиля Нетаньяху о победе. Трампа заявил и президент Беларуси Лукашенко. Поздравил даже Зеленский, видимо, разрыдался. Сам Дональд пообещал золотой век для Америки. В резиденции в Мар-а-Лаго безумное ликование. Шампанское льется рекой. Трамп поблагодарил свою великолепную жену Меланию. Вице-президент Джей Ди Венса, которого, по словам Дональда, можно хоть сейчас забрасывать в стан врагов. Кого считает врагами, при этом Дональд не уточнил. А будь-кого. Будь-кого, хто не буде діяти так, як хоче Трамп. Хто буде його виставляти в незручному світлі, в незручному становищі. Тож, до моменту, коли тепер вже і Трампушка стане просто дідом із деменцією чи будь-якою іншою хворобою, лишається 3, 2, 1. Щоб ви не сумнівалися, його перемоги не чекали в Кремлі, ну, з тим, щоб налагоджувати якісь стосунки. Навпаки, Москва прям молилась, аби голосування було зірване, аби не Трамп переміг, аби він оголосив про фальсифікацію, закликав трампістів взятися за озброєння, і щоб там, в Америці, розпочалась така собі громадянська війна. Але спочатку мокрі штани від радощів десь серед ночі, коли ще тільки тривали підрахунки, під ранок вже обернулися просто мокрими штанами від страху. Ніхто. Ніхто у світі точно не може сказати, що може і що насправді зробить Дональд Трамп, коли стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, а байка про кінець війни за 24 години, чи там трохи більше, що він говорив, для того, щоб ця байка померла, лишається трохи більше, аніж місяць. І все, звісно, завершиться ця ідея, ця стратегія провалом. Тоді-то Трамп і зрозуміє, або він Путіна, або Путін його розмаже. Любопытно, и давайте просто порассуждаем. Во-первых, что мы видим? Никакой демократии нет, никакого выборного процесса прозрачного, понятного и ближе нет. Есть какие-то танцы с бубнами, борьба слона со слом, напомню, тотемные знаки демократической и республиканской партии, и все это, конечно, ни о чем. Ну вот просто, реально. Все это ни о чем. Главный вопрос сейчас. Вот что для нас важно. Кто должен победить? Что для нас является определяющим? Да ну, это вообще для нас важно, чтобы там была гражданская война. Ну так, если говорить языком для цитирования Соединенными Штатами. Ну, чтобы они сказали, вот русские вмешиваются в выборы. Вот, ну, конечно, вмешиваемся. Но вы же в этом уверены? Мы не просто вмешиваемся в выборы, мы просто их нахрен сносим. Сейчас какой самый популярный ролик, который все распространяют? Вчера к дню военной разведки был.
Если кто-то его не видел, пожалуйста, я там сейчас в эфире поставлю. Но мы же с вами все хорошо понимаем. Насколько возможно хорошо понимать. Так, сейчас я ролик перекачаю куда надо. Старею, ночь не спал, как-никак, эфиры, шмэфиры, старость. Вот раньше я помню, хотя нет, честно говоря, и раньше не мог не спать совсем долго. Так, ну вот ролик вчера, который появился вечером, к дню военной разведки. Угу. Если бы у меня еще что-то работало, было бы вообще отлично. Прошу. Сэр, нарушаете тишину. Мы вынуждены будем конфискировать, так сказать, инструмент. Из чего? Из-за этого. Те, кто слушает для нас по радио, не видят, как известный ведущий Первого канала отыграл на гармошке двум чернокожим неграм, прошу сказал, двум чернокожим полицейским, и пошел тебе обратно в домик с американским флагом. Ні, ну так, якщо працювати, то ніхто тобі гроші не дасть. Впливу ніякого не буде. Недаремно, от нещодавно, всі програми Соловйова вилетіли із топу переглядів. Самі росіяни просто вже цього діда не зносять. Ну і зрештою, є сенс не спати до ранку, коли ти отримуєш якийсь тріумф. Ти бачиш, як хтось зносить знову Капітолій, рветься до Білого Дому. Нічого. Демократи розійшлись, вже почали визнавати справді законну перемогу, чесну, демократичну Дональда Трампа. Ну і, звісно, прихильники, трампісти сказали теж ок, пішли спати, відпочивати, займатися своїми справами. Нічого. Нуль для Росії. І я от, якщо чесно, то загалом не зовсім розумію, що відбувається довкола Соловйова, того, що він несе, робить. Ніяк не змагну, чому ЛГБТ-пропаганда в Росії законодавчо заборонена, а от стосунки Соловйова та Путіна досі ніхто не оцінив і навіть не засудив. Ну так не буває, що він йому і лиже, і облизує, і яєчка на кожному повороті заносить, і ніхто не визнає їхні цивільні стосунки, цивільний союз. А у діда геть бачок потік, і тепер Соловйов навалює, що Путін – це новий месія. Бог, Путін, чорт забирай, Ной! І тут росіяни, я б, чесно кажучи, після цих слів трошки б так напряглася, бо на тому ковчезі, як ви пам'ятаєте, було там децил тварин і ніяких людей, ніяких сторонніх, тільки родина самого Ноя. І, направду, це відповідає максимально реалістичній країні картині, а як би діяв сам Путін, якому геть байдуже на усіх росіян. Якщо він і буде рятувати, то тільки себе. Не верьте тем, которые вам говорят, что вот, все быстро закончится. Придет Трамп, мы договоримся. Трамп наш. Он не наш. Путин наш. Не Ельцин. Путин. И это надо очень четко понимать. Именно поэтому на фронте нет этих разговоров. Вот важно любить родину, а власть можно и не любить. Все эти разговоры хороши, когда идет мир в интеллигентных кругах. Война расставляет другие акценты. Маму надо любить. К власти надо относиться серьезно, профессионально. Но когда идет война, президент – это верховный главнокомандующий. В армии единоначалие. Все эти разговоры недопустимы. Мы должны победить. Для этого нужна консолидация общества, осознание ответственности каждого и понимание. Другого шанса у нас не будет. Нам его никто не даст. Эта война не закончится завтра.
Она не закончится послезавтра. Эта война надолго. Она может затихать. Но Запад решителен. Но не весь мир против нас. Большинство мира за нас. Но я вам скажу страшную мысль. И это не важно. Хочу вам напомнить библейскую историю про Ноя. Представляете, что он выслушал от соседей, когда на протяжении десятилетий он строил никому непонятный ковчег. И все ему говорили, что ты делаешь, зачем ты это делаешь, ну сколько можно, ты сошел с ума. Но он единственный оказался прав. Парам-пам-пам-пам. І все ж таки свято у Дональда Трампа, попри перемогу і повернення до Білого Дому, буде зіпсовано. От всі привітали. І Зеленський, і Макрон з Урсулою фон дер Ляйн, і Ердоган щось написав, Фіцо щось квакнув. Тільки, сука, Путін, цей Ной сучасний, так і не дзвонить. Може, він і справді якогось човна будує? Цікаво це, тому що Трамп теж не легітимний і незаконно обраний, чи просто тому, що все американське. Воно так чи інакше, але викликає відразу та алергію в Путіна. Путін мріє, щоб Америка стала маленькою, а не знову великою. А тому категорично заборонив вітати Дональда. І сам, звісно ж, цього робити не буде. Вас прийняли і оцінюють ітоги президентських виборів у Сполучених Штатах. Буде ли Владимир Путін поздравляти Трампа з перемогою і коли він це зробить? Ну, це внутрішнє діло Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо. Внимательно отслеживаем все потоки информации, которые на этот счет идут из-за океана. Мы анализируем слова, которые говорятся. Ну и, конечно, главным образом будем делать выводы по заявлениям, по темам, которые находятся на нашей повестке дня, когда они поступят, и по первым конкретным шагам. Чего еще предстоит дождаться, все-таки принимая во внимание, что почти полтора месяца еще действующий президент США будет выполнять свои обязанности. Что касается поздравления, мне неизвестно, как президента поздравлять Трампа с выборами. Но все-таки давайте не забывать, что речь идет о недружественной стране, которая и прямо, и косвенно вовлечена в войну против нашего государства. А если Трамп выступит с дружественными заявлениями, и он уже, в общем-то, говорил, что собирается остановить войну на Украине? Здесь, да, как говорят наши дипломаты, эвентуальное рассуждение здесь неуместно. Пощастило тільки Путіну. Нікому не треба передавати ніяку владу. Немає оце півтора місяці, ти ще новообраний президент, але не вступив у повноваження. Путін передає кожен раз владу сам собі і так вже понад 20 років. А от народ виявився не таким категоричним, як Кремль. Ну і подружки воєнного злочинця Путіна вже вітають самого Дональда Трампа. Ба більше. Це ж ні для кого не секрет про численні секс-скандали, в яких задіяний, в які втрапляв сам Трамп. Тож, російські кокетки вже фліртують зі своїм однолітком і навіть пропонують йому своїх порноакторок. Але пам'ятайте, яка країна, таке й порно. Привіт, Путіна! Поздравляємо тебе, Трамп, з перемогою на виборах. Но хотим сказать, что и это было не так уж трудно по сравнению с тем, что тебя ожидает в будущем. Поэтому мы тебе предлагаем присылать к нам Илон Маска, и мы его проконсультируем, как надо разговаривать с нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным. Я уявляю собі це зіткнення всесвітів, щоб Ілон Маск справді побачив і сучасну російську молодь, і глибинку, і як живе ця наддержава, якій він свого часу пропонував, щоб Україна віддала свої території. Але давайте повернемося буквально на півкрока назад до Соловйова, де він говорив, от в армії от нет от таких розговорів, все очень чотенько. Тож, власне, голос армії, тобто воєнним злочинцям, давайте їх почуємо. Я дико перепрошую, але я сама не розумію, як ми пропустили мить, коли колишні воєнні злочинці, колишні військові, сєпари, терористи впали буквально у відчай. Коли це вони почали кричати, що все пропало і що у великий і могучий немає ані снарядів, ані людей. Дивіться, яка історія.
Тут на нас тиснуть різні обставини, різні проблеми. Але в Росії, щоб ви не сумнівались, їх не менше. Хоча Росія завжди була і лишається більшою за нас в рази. І все те, що ротом вони розповідають про перемоги, про переваги, на папері складається в геть інші цифри та показники. Кожен зайнятий метр української землі – це нове кладовище в Росії. Тож, виходячи, не дай Боже для нас, звісно ж, але, приміром, на адмінкордони Донецької області, це означатиме і справді воювати до останнього росіянина. Задумана як блестяща коротка операція. Ну, в общем, короче, план у нас не сработал. И, как всегда, возник план «Б». И война превратилась в долгую, длинную, кровавую рутину с на сегодняшний день, извините, неочевидными результатами, несмотря на все, что нам, так сказать, вещают. Тем более, что все сложности, какие у нас были, они, извините, никуда не ушли. У нас по-прежнему не хватает пехоты, людей вообще не хватает, но пехоты в особенности. И, кстати сказать, от деятельности нашего военно-промышленного комплекса у нас не хватает снарядов. Прошло почти 3 года войны, настоящей войны, и по-прежнему наш военно-промышленный комплекс, ну или я уж не знаю, куда он там снаряды, где он там снаряды хранит, где он их засаливает, но их по-прежнему нету. Нету на ЛБС, нету на фронте. Ну, нету. Насколько нету? Я вам могу сказать в цифрах, но, честно говоря, не хочу, потому что зачем пугать почтенное собрание? Я перепрошую, а де поділася піхота? Де? Якщо дивитися на звіти від Міністерства оборони, то потерь нет. Майже 3 роки повномасштабної війни нема втрат і піхоти нема. Це ж так буває. Ну, а далі більше. Тепер самі російські вже воєнкори разом із іншими воєнними злочинцями в унісон затягують сумну пісню про стан російської армії, про забезпечення, про лікування, про нестачу геть усього, а не тільки снарядів і людей, про дику втому від війни. Ну і, звісно ж, лунають заклики до найбільш непопулярних рішень, тобто нова мобілізація. Путін так намагається триматися подалі від цієї теми. При тому, що мобілізація має відбуватися всього, а не тільки там для армії. Не тільки людішок, а й країни в цілому. Але Путін із останніх сил тримається, аби уникати всього, що може розлютити народ. А отже, проблема армії він воліє ігнорувати. І прорве десь. Або у бандформуваннях російської армії, або в тилу, якщо їх змусять все ж таки до мобілізації. Страшно устали, это видно. Их же не сменяли, как мобилизовали. Никто не... Я видел эту усталость. Сейчас вопрос идет, если продолжать кампанию, то надо проводить новую волну мобилизации. Мы сейчас оставляем за кадром, что ни экономика не мобилизована, ни государственного, нет государственного комитета обороны. Но вот если сегодня призвать еще 300, я не говорю о 500 тысячах, так в этой же системе их невозможно будет ни одеть, ни обмундировать, ни вооружить. Я прав или я экстремист? Получается, что если мы действующую армию не можем сейчас снабдить всем необходимым, то если призывать еще несколько сотен тысяч, это будет катастрофа. В батальоне там полный состав, полная штатка записана, это ж кому вы лепите, да? Там, если 20 человек в роте служит, то это хорошо, остальные где-то там ходят. Встретил также, которые ребята воевали на Донецком направлении. Действительно, ребята очень сильно устали. Очень сильно устали. Воюют одни и те же. Ну, понятно, что получилось, что призывать по политическим мотивам резервистов не хотят, пытаются выйти за счет, так сказать, денег больших, наема за большие деньги, но это, видимо, не решение проблемы, людей слишком мало идет. Людей толком не лечат в госпитале. Вообще отношение к личному составу у нас страшно. Невылеченных людей, вот тебе обезболивающее, и вперед. И уже были, да, уже были скандалы, вывел в сеть, выложил разговоры, когда комбат с начмедом матом кроют недолечившегося бойца, выписывайся, иначе ты в шторма, в зет мы тебя. Я просто в Бахмут ехал, на поезде сначала видел человека, который ехал на костылях, едва передвигаясь, его выписали из госпиталя. Мне попросили разместить видео, чтобы спасти людей. Это была 72-я бригада, которая стояла в Клещеевке, простите, южнее Бахмута.
Когда они рассказывали, как их бросали в бой, командир бригады, не сказав, кто соседи слева, справа, какой рубеж обороны, какой противник перед ними, меня просто бросили под огонь, я поразился. Это что за деградация? А ви бачите, як, якщо хтось ще сумнівається в ефективності нашої роботи, не в Артемовськ він їхав, а в Бахмут. Та й зрештою, де ж поділася оця вся ейфорія із програми в програму, північнокорейські мальчики прийдуть, порядок наведуть. Щось же нічого немає, нічого не вистачає. Якісь абсолютно зрадницькі настрій і у воєнкорів, і у воєнних злочинців. І нам це, друзі, тільки на руку. Ну і фіналочка. Чи уявляєте ви собі людину із прізвищем Зеленський в Російській Федерації? А чи уявляєте ви чиновника, держслужбовця із таким, ну буквально, антиросійським прізвищем? А така людина справді є. Перший заступник Мінздраву Росії Володимир Зеленський. Певно, його тільки і ім'я тягне співпало, та Володимир Володимир. А так можна вже і під якусь статтю потрапити за ворожість через прізвище. Але, до речі, я згадала, що це ще не все. Виявляється, що такий собі народний артист Росії Ігор Зеленський вже кілька років фактично одружений із молодшою донькою президента Путіна Катериною Тихоновою. Тож, що це виходить? Що Зеленський, ви розумієте, що саме робить із спадкоємицею Путіна? Ну, хіба це не знаки долі, а не оця їх стара і тупа ванга? Ну, уважаемый Михаил Альбертович, Зеленский Владимир Анатольевич, первый заместитель министра здравоохранения, то, что первый хорошо, но с фамилией не очень вам повезло, честно говоря. Громко нигде не называйте. Сказала украинка Матвієнка. Як вам, та? Цікавий набір тих, хто зібрався в Російській Федерації чиновники. Просто зброд блатних і ніщих. Цирк поїхав, Матвієнка лишилась. На цьому, друзі, ставимо крапку. Ви не забувайте коментувати, почути і побачене. Звісно, діліться своїми думками, а що там Трамп? Кому краще і що буде далі із російсько-американськими, україно-американськими стосунками? Не забувайте, звісно, підписуватись на YouTube-канал Курбанова Лайф і донатити на Збройні Сили України. Нам своє робити, нам своє перемагати і ворога бити. Тож, посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого випуску. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!